Сьогодні в нас стартував перший день екомарафону, і ми сьогодні годуємо безпритульних тваринок залишками їжі, ті, що в нас залишилися, наприклад, з вчорашньої вечері або сьогоднішнього сніданку. І так протягом тижня, 7 днів, у нас будуть такі певні заходи, до яких долучаються люди і допомагають, і охороняють навколишнє середовище. Щодо завтрашнього дня, в нас завтра другий день, це є купівля ялиночки в горщику і, ну, там визначення того, як ми будемо далі її там ростити і де вона буде. На третій день ми виключаємо всі електроприлади максимально вдома, залишаємо тільки холодильник або ті прилади, які є необхідні для життя, розумієте, щоб потім не було ніяких проблем. У четвер у нас буде, у п'ятницю у нас буде вечеря при свічках і мінімум 2 години ввечері без світла. Якщо не вечеря, то просто при свічечках побути 2 години. На наступний день у нас буде обов'язковою умовою це збирання також одягу для того, що ви вже не будете носити, наприклад, і віддача їх, розміщення в контейнерах відповідних, що є в нас в місті. І також у нас ще буде один день, коли ми вимикаємо інтернет, це в неділю, вимикаємо мобільні телефони, проводимо час з сім'єю, прогулянка на свіжому повітрі і активні ігри. Мета, перш за все, спробувати і показати людям, що життя в стилі еко можливе, що це досить цікаво, досить пізнавально і, направду, економічно вигідно. Щодо, наприклад, сьогоднішнього дня, то мені от на думку спадає те, що, можливо, варто задуматись над тим, скільки ми готуємо продуктів і скільки ми їх купуємо. Ми вже протягом більше ніж 1,5 року з учнями наших шкіл говоримо про те, щоб аналізувати чек за тиждень, чи варто все-таки закуповуватись на тиждень продуктами, чи варто все-таки кожного дня, наприклад, там і готувати їсти, і купляти продукти на сьогоднішній день. І оцей момент якраз дає практичні результати, що все-таки ми не все з'їдаємо. Шкода, що ми можемо викидати це просто в смітник, і це ніхто не може з'їсти. Ну, там, ні тваринки, ні, скажімо, безхатченки навіть, якщо ми можемо там розмістити десь так, щоб міг хтось ще цим скористатися.